Все менше і менше часу залишається у нас до святкування нового року, до перегортання нової сторінки життя і відкриття нового етапу під назвою 2020 рік. Ну а сьогодні у Хмельницькому 17 грудня буде відбуватися міні-тренінг, новорічне перезавантаження із людиною, яка цей тренінг сьогодні буде проводити. Будемо спілкуватися у нашій студії. Це Леся Романюк, психологиня і координаторка проєкту Центру професійного та особистісного розвитку. Доброго ранку. Одразу хочеться запитати, така цікава назва – новорічне перезавантаження. Чому саме і як виникла така ідея? Просто я подумала, який би я сама хотіла відвідати тренінг напередодні Нового року. Я думаю, що тема перезавантаження, вона актуальна перед Новим роком і для чоловіків, і для жінок. Але так як це проходить в рамках тренінгу саме для жінок, тому ми і обрали таку тему. Угу. Про що буде йти мова на тренінгу? Так? Тому що ми так попередню як афішу, анонс прочитали, будете ви говорити про те, як зупинитися і розслабитися, як усвідомити, чого насправді людина хоче, що їй потрібно, де є власні мрії і бажання, де є щось навіяне збоку, а якщо більш детально, то про що буде йти мова? Ви знаєте, найбільшою проблемою, яку я бачу під час консультування людей, є переважно саме те, що люди не знають, чого вони хочуть. Вони не знають, що вони відчувають. Причому це стосується як дітей, так і дорослих. Ну, коли дитині складно описати якісь свої почуття, чого вона хоче, це ще можна зрозуміти. Але великою проблемою є те, що дорослі люди, вони дуже часто не знають, що вони хочуть. У них емоційна сфера, вона є досить нерозвиненою. І такі люди дуже часто просто не знають навіть, які почуття, що вони відчувають у даний момент. І насправді це є проблемою, тому що коли людина не може назвати, які емоції вона відчуває, вона не може сказати, що вона хоче, вона не може від того бути щасливою, тому що вона навіть не може усвідомити, добре їй зараз чи погано. Великою проблемою є те, що коли нас виховують наші батьки, вони роблять таку помилку, коли вони навчають дітей заперечувати свої почуття або пригнічувати їх. Наприклад, коли дитина каже, мені страшно, чи мені погано, чи я не хочу це робити, а батьки кажуть, це неправда, ти вигадуєш, насправді ти цього хочеш, це зовсім не страшно. Тобто і людина, вона починає ці почуття пригнічувати, і вона замість того, щоб розвивати свою емоційну сферу, вона навпаки навчається просто не відчувати себе. І через це буває дуже багато проблем, причому навіть психосоматичних, коли людина настільки відключає свої відчуття, що вона навіть може пропустити якийсь біль, якийсь сигнал у свого організму. Це, таке би мовити, такий ще потяг ще з дитинства, так, залишився? Да. Тобто, якщо закладається, як всередині? Ну, в принципі, всі проблеми з дитинства, ми ж це знаємо. А поясніть, ось як для себе з'ясувати те, чого ти справді хочеш? З чого, як розрізнити бажання і, можливо, там якісь в когось примхи чи не примхи? Чи примха – це і є бажання? Взагалі, насправді, це довготривалий процес. Зрозуміло. І для цього найкращий варіант – це, звичайно, терапія, коли фахівець допомагає людині усвідомлювати свої почуття, відрізняти їх від тих, які є дійсно навіяними, нав'язаними цій людині. Але також, в принципі, можна працювати над собою. Сьогодні я буду давати декілька вправ, які не є якимись такими глибокими, і вони не заведуть людину у якусь таку глибину і не дадуть їй відповіді, тобто це будуть дуже прості вправи, які потім учасниці зможуть використовувати надалі і навчатися поступово думати про те, що вони хочуть, про те, які вони насправді мають почуття і бажання. Ну, в першу чергу, це такий принцип гештальт-терапії, коли потрібно усвідомлювати тут і зараз і працювати над тим, що відбувається тут і зараз. Тому що наші страхи, наші тривоги і так далі, вони є у нас або у минулому переважно, або у майбутньому. Це те, за що ми найбільше переживаємо. І якщо ми хочемо знати, чого ми хочемо, ми маємо навчитися зупинитися,
прислухатись до себе у будь-який момент і просто усвідомлювати, що зараз зі мною відбувається, що відбувається навколо мене, що відбувається коло мене, що відбувається всередині мене. Тобто це такий процес, над яким потрібно працювати. А де брати ось цю мотивацію, натхнення, якщо ось втрачено змісту з чогось, от я не хочу цього робити, наприклад, мені потрібно перезавантажитись, мені потрібно щось нове для себе пізнати. Угу. Як бути, от коли людина ось така демотивована? Ну, в першу чергу, нам потрібно знати нашу мотивацію, тому що кожна людина мотивується з різних речей. Когось, хтось бере це натхнення, бере, наприклад, від того, як його заохочують рідні і близькі. І є такі люди, які в цьому мають дуже глибоку потребу. До речі, ми будемо сьогодні теж виконувати таку вправу, коли учасниці, так трошечки привідкрив завісу, вони будуть згадувати найяскравіші моменти зі свого життя. Це не мають бути обов'язково позитивні елементи, це мають бути просто дуже такі яскраві якісь спогади. І потім ми будемо рефлексувати, усвідомлювати, які найчастіше почуття нас супроводжували під час цього. І ось ці складові, вони і є, в принципі, тим, що тебе мотивує. Мотивує. Тобто когось реально може мотивувати, наприклад, там, підтримка рідних, радість, да, така емоція як радість і злість. І дуже часто людину мотивує злість, і це є нормально. Це злість, просто... щоб довести комусь щось? Так, це просто складова особистості, і тут нічого не поробиш. Чи, наприклад, когось може мотивувати тривога, не знаю, там ще якісь інші почуття. Тобто, вже інше питання, як з цим працювати і як це змінювати, якщо це, наприклад, якісь негативні почуття. Але, в принципі, кожна людина, вона мотивується від чогось, ну, від різних якихось галузей. Ти так не змогла, а я, наприклад, зможу. Mm-hmm. І ось це також йде. Це дуже великий каталізатор. А це, до речі, ну, як я не знаю, здорове сприйняття реальності і якихось взаємовідносин з іншими людьми, коли ти хочеш щось зробити для того, аби щось комусь довести. Можливо, це для мене, ну, мені завжди так здавалося, що це навпаки признак того, що це щось тобі там іззовні є навіяним, що ти комусь щось маєш доводити, а насправді, може, воно тобі й не потрібно і ніякого задоволення не приносить. Так, може бути і таке. Взагалі конкуренція – це, знову ж таке, почуття, яке йде у нас з дитинства, яке розвивається у нас з дитинства. І нормальне, здорове почуття конкуренції – це є нормально. І навіть коли брати і сестри, вони зростають разом, між ними є конкуренція. Десь це нормально. Але, звичайно, якщо людині навіювали, наприклад, коли дитину порівнювали, да, в дитинстві, ти ось подивись, там Іринка, вона там і танцює, і співає, і англійською читає 5 років, а ти у мене не така. І тоді ми вже хочемо доказати. І дуже, до речі, дуже багато успішних людей, вони є успішними саме через це, по причині того, що вони хочуть довести, ну, своїй, наприклад, холодній матері, чи іншій людині, яка її травмувала, вони цього вже не усвідомлюють. Це просто тягнеться за ними протягом усього життя. Я хочу довести, ми це переносимо на інших людей, ми це доводимо собі, близьким, але насправді ми хочемо просто довести це тій людині, яка нам це нав'язала, що ось тебе, я тобі покажу, що я кращий, що я не такий, як ти про мене казав. Але потім настає ось такий момент, результат того, що, мабуть, цього не треба було робити. У людей. Чи все ж таки, можливо, і не людина до цього не дійде? Насправді, ми можемо прожити з цим усе життя і так і не усвідомити, якщо ми, знову ж таки, не вміємо рефлексувати, не вміємо усвідомлювати те, що знаходиться всередині нас, і не вміємо розуміти, для чого нам це потрібно. Тому що, коли я все ж таки прислухаюсь до себе і усвідомлюю, потрібно мені це чи не потрібно, я позбавляю себе від багатьох таких мук і страждань, коли я доводжу, докладаю дуже багато зусиль, енергії, свого життя, часу, просто на те, щоб довести якісь речі, яких насправді мені не потрібно, і це приводить мене до спустошення. Тобто ви маєте рацію, це дуже індивідуально, і це все залежить від людини, наскільки вона вміє почути себе і дізнатися, що вона насправді хоче. Угу. А мені от ще також от здається, що у нас зараз все суспільство, особливо так, там плюс-мінус люди там мого віку, ті, угу, у кого є соціальні мережі, які в них багато часу проводять, у нас наче все так заточено
напевно, на таке суспільство успіху, де всі мотивують себе і інших про те, як поєднувати там дві роботи, трьох дітей, спортзал і ще встигати готувати і робити там літом закрутки на зиму. Так? Угу. Питання, чи зовні це все, чи це не штучна отака от активність, і чи потрібно воно усім? Тому що я розумію, є люди, в яких просто фонтанує енергія, а напевно, що не всім людям потрібно бути активними, цілеспрямованими, і комусь для щастя навпаки достатньо звичайної роботи, друзів, і щоб їх більше ніхто не чіпав. Угу. Дивіться, насправді, якщо людина встигає, як ви кажете, робити закрутки, виховувати трьох діток, при цьому бути дуже гарно. Я насправді сама дуже часто себе ловлю на думці, що я відчуваю себе ніяково в присутності таких мам, тому що це, ну, ти розумієш, що ти не можеш такою бути, і це нереально, але той, хто це робить насправді, той дійсно має відповідні характеристики, він має заряд енергії. Тобто це дійсно не кожному потрібно. І ось ця успішність, це трошечки дійсно награно, і ніхто ж не хоче показувати якісь негативні сторони. Ніхто не хоче показувати, що, наприклад, це мама трьох діток, але в неї якісь там проблеми з чоловіком. Можливо, цього і немає. Тобто, звичайно, потрібно на це дивитися свідомо, приймати себе такою, як ти є. І, не знаю, я для себе просто так, можна сказати, краду якісь такі цікаві ідеї, те, що мене надихає, я дійсно беру від таких жінок, але не потрібно кидатися в омут, наслідувати їхній спосіб життя, тому що насправді це дійсно просто нереально. Ось на вашій лекції будуть присутні лише жінки, правильно? Так, так. Як, можливо, ваша думка цікава, як жінка може проявити до себе любов? У якому це форматі може бути? Тобто лише догляд про себе, не знаю, заняття улюбленою справою, хобі, яким чином? Знаєте, по-перше, не потрібно себе звинувачувати, тому що, спілкуючись з людьми на консультаціях, я дуже часто бачу людей, які себе постійно у чомусь звинувачують. Вони беруть на себе відповідальність за все, що вони роблять чи не роблять, чи те, що роблять їхні діти, чи близькі. Вони намагаються контролювати, і це є найбільшою проблемою. Тобто, на мою думку, проявити до себе любов – це трошечки відпустити це, трошечки навчитись пробачати собі, не трошечки, а добре. Тобто не потрібно все брати на себе, я ще це не проконтролювала, а якби я там краще подивилася, то і це було б краще, це нереально. По-друге, дуже важливо, знову ж таки, прислухатись до себе і зрозуміти, чий голос в нашій голові бринить, коли ми себе звинувачуємо. Тобто якщо так зупинитись і прислухатись, ми почуємо і ми будемо знати, голос якої людини це. Чи це наша мама, чи це наша бабуся, чи це наша вчителька, чи це наш чоловік. Тобто це є дуже важливим. І дуже важливим таким моментом є хвалити себе. Тому що коли ти хвалиш себе за все, да? Угу. Я молодець у цьому, і я молодець у цьому, і я умнічка у цьому, тоді ти будеш більше відкрита і до цього світу. Тому що коли ти йдеш з роботи, і ти думаєш, я знову невдаха, мені знову це не вдалося, а ось у цих дівчат виходить краще. Коли ти з таким зарядом приходиш додому, тобі хочеться звинувачувати і навколо. Тобі хочеться у чомусь звинуватити свою доньку, правда? Там, свого сина, чоловіка, ще якось. А коли ти знаєш, що ти молодець, у тебе щось вийшло, щось не вийшло, але ти умнічка, ти приходиш додому і тобі хочеться так само хвалити своїх близьких, своїх підлеглих, людей, які тебе оточують. Угу, класно. А ще один момент, також серед теми сьогоднішнього тренінгу є тема кордонів. Також поясніть і розкажіть, що це таке, і поняття кордонів у психології. Угу. Знову ж таки, людина, яка не вміє відчувати свої почуття, вона не знає, чого вона хоче, вона не знає, хто вона є, вона і не усвідомлює своїх кордонів. Я зараз не говорю про різні психічні порушення, коли людина дійсно не знає, які кордони. Тобто є, да, є реально якісь психічні порушення. Я зараз говорю про людей більш-менш здорових, тому що це поняття теж дуже розмите. Коли я не знаю, що я почуваю, я не знаю, які кордони у мене, наприклад, з моїм партнером. Да? Тобто, наприклад, людина, яку недолюбили в дитинстві, яка постійно, яку пригнічували, почуття якої пригнічували, вона
що вона буде робити? Вона буде зазіхати на кордони, наприклад, свого партнера. Тобто, що вона буде робити? Вона буде вимагати компенсації від нього. Люби мене більше, уваги, кажи так. мені більше. І скільки ваш партнер не казав вам, ти чудова, я тебе люблю, ти прекрасна, тобі все одно буде здаватися, що це мало. Тобто, ми порушуємо кордони. Чи, наприклад, люди, які не знають, що по відношенню до них, чи знають, чи не знають, що по відношенню до них чинили насильство. Да? Чи їхні рідні, вони просто порушували їхні кордони. Наприклад, вони принижували там словами. Да? Така людина, вона не усвідомлює, що має бути межа саме тут. І вона починає, коли виростає, так само робити до інших. Тобто вона або принижує інших, або коли її принижує партнер, начальник, там, близькі люди, вона через те, що вона не знає, де її кордони, вони в неї не визначені, вона вважається нормою. Ну, приблизно так, думаю, я пояснила. Давайте ще на завершення повторимо і запросимо усіх охочих на сьогоднішній тренінг. Угу. Сьогоднішній тренінг відбудеться о 17:30 в благодійному фонді Хесед Бешт за адресою Шевченка 40/2. Я вже казала дату, так? Угу, 18:30, запрошуємо усіх. Ну і розрахований він на жінок, так? Так, звичайно. Ми вам дякуємо, нагадуємо, сьогодні ми спілкувалися із Лесею Романюк на тему тренінга, який буде сьогодні відбуватися. Називається він «Новорічне перезавантаження».